Учні, їх батьки та вчителі Мукачівського ліцею номер 6 із перших днів війни вирішили, не будуть залишатися осторонь і усім, чим можна, будуть допомагати Україні наближати перемогу. Так з'явилася ідея плести маскувальні сітки. Першими дні почали ми в'язати сітки, це вже в нас 22-24 сітка, вже понад 1000 квадратних метрів сітки ми зв'язали. Навіть під час канікул дітлахи та вчителі зустрілися в школі, аби передати маскувальні сітки та окопні свічки прикордонникам, які боронять наш кордон. Кажуть, саме прикордонники першими приймуть удари окупанта. Вони зараз на всіх ділянках фронту воюють, як і Збройні сили України. Сітки допомагають, і матеріалам допомагають, і з фабрики трикотаж, мрія, привозять готові ленточки порізані. А так ми виходимо на роботу і помаленьку. Крок за кроком летимо, лиш би допомогла всім. Взагалі 2022 рік став для закладу роком волонтерства, адже постійно намагалися робити щось приємне та корисне для військових, ВПО та всіх, кому потрібна була бодай якась допомога. У 2022 році у нас були всі залучені до роботи волонтерської, тому що волонтерська робота дуже проводиться у Мукачівському ліцею номер 6. Дуже гарно і дуже багато дітей. Дуже багато дітей і батьки приєднані до цього. Ми віримо у нашу перемогу. Це буде Україна. Бажаємо швидшого повернення наших воїнів додому. Наша малесенька допомога поможе всім. І бажаємо успіху нашим воїнам, всі, щоб були живі і здорові. Поверталися додому, ми їх чекаємо. Дякую. Уєднання сила. Саме з такою думкою українці щодня роблять кроки, аби допомогти нашим захисникам у наближенні такої омріяної перемоги над ворогом.